Це сюжет про зарплати тих, хто рятує життя, про зарплати, яких вистачає на обіди, про чергування, після яких багато хто йде не відпочивати, а на пошуки другої або й третьої роботи. Сюжет про віру в зміни, попри все, і про оплату додаткового професійного навчання з мінімалки, щоб бути кращими. І про те, про що не розказують у популярних нині серіалах про швидку. В першій частині ми познайомили вас з лікарем швидкої Андрієм Стахнюком і розповіли, що на роботу в Рівне він добирається з Олександрії, лише на дорогу витрачаючи 500 на місяць. Лікарі та фельдшери швидкої працюють добу через три. У водіїв не доба, а 12-годинна зміна. Працюють так – 2 дні та 1 ніч підряд, потім день – вихідний. Це виходить ставка моя. І плюс до того, там виплачують нічні зміни і виплачують якийсь сантранспорт. В общем, я не знаю, як це все розшифрувати в загальному. Ну, але в загальному оцей місяць такий був. А так 4200, 4300. Цей місяць у мене вийшло 3700, ну, в общем, 3800, будемо говорити взагалі. Це те, що на руки. У мене дітей немає, у мене я і дружина, і мама. Ну, але в будь-якому випадку при таких зарплатах це доволі тяжко. Це взагалі неможливо. Та що тут розказувати? Будь-хто, хто хоче утримати хоч чуть-чуть на плаву сім'ю, то буде шукати додаткову зарплату. Буде додаткову роботу. Є водії, знають точно, які працюють столярами, є водії, які підпрацьовують таксистами, ну, ще інші роботи є. Я, наприклад, працюю ще в благодійному фонді додатково. Настільки маленька, що за таку роботу відповідальну, важку роботу, в важких умовах, фізичних, моральних, отримуєш плюс-мінус 4 тисячі, це дуже мало. Враховуючи ціни, враховуючи те, скільки реально потрібно на прожиття, 4 тисячі – це просто убиває. Я, напевне, більше проїдаю на роботі. Судочки, литочки, чай, кава. Біля 6 тисяч. Це з усіма надбавками. А якщо говорити без надбавок, то це яка сума? Там я не пам'ятаю, початкова сума там 3 з копійками йде. Щоб мати максимальні надбавки, потрібно працювати не менше 7 років на швидкій, для того, щоб отримувати ці надбавки, плюс категорія – це не менше 10 років, для того, щоб мати вже таку зарплату. У мене ставка 4 тисячі, я не пам'ятаю, там з небольшим. От моя ставка. Ну, там от, і, то, що нас трошечки виручає, це те, що у нас є колесні, да, ночні. Это где-то 60%. Чтобы выживать, и мне приходится работать на 1,5 ставки. И то я дома держу хозяйство, да, у меня есть, то есть и поросята, и куры, и летом были утки, хачечки. Такої зарплати, там як 5-6, наприклад, я ще тут не отримав. Якщо брати більше чергувань, більше ставки, то буде там якась доплата, але щось у нас виходить все навпаки. Тобто працюєш більше, отримуєш менше. Тобто це не тільки в мене, так у всіх водіїв. Це дуже проста форма. Вони отримують мінімальну заробітну плату 2800, це є посадовий оклад водія. Все остальне доплачується до мінімальної заробітної плати до 4200 гривень, 4100 гривень. От і все, з цього вираховуються податки. Щоб отримати цю заробітну плату, водію потрібно крутити кермо 160 годин, а це 13 робочих днів на місяць, кожен з яких триватиме по 12 годин. Одна година денного чергування коштує 17 гривень 63 копійки. Вночі кожна відпрацьована година вартує 24,5 гривні. Що стосується лікарів та молодшого медперсоналу, каже Вівсянник, то з 1 квітня 2020 року їхні заробітні плати стануть вищими. Переходимо на фінансування з Національної служби охорони здоров'я, і від того, яка буде виконана робота, кожна послуга буде оплачена окремо, і від цього будуть нараховувати заробітні плати. І ми плануємо, що власне медичних працівників підніметься мотивація праці, так як ви бачите, як вже зроблено на первинній ланці, де отримують заробітну плату до 25-30 тисяч лікарі, і є обумовлена така
норма, що не менше половини отримує молодший медичний персонал. Ми зараз не бачимо ще фінансових прорахунків Національної служби охорони здоров'я, але в наступному, в подальшому, в майбутньому, ми будемо бачити, що ще більше будуть різниці не тільки від того, що вийшов, відпрацював зміну, а й від того, скільки, напевно, зробив викликів, які будуть тарифікуватися, які виклики за складністю. До цього ж Національна служба здоров'я має порахувати, які медзаклади фінансово спроможні. Від того залежатиме, які із них об'єднають чи укрупнять, і те, чи будуть скорочувати медперсонал і в якій кількості. Якщо заклад фінансово неспроможний і не зможе заробити гроші через Національну службу охорони здоров'я, такі заклади будуть передаватися на повне фінансування або дофінансування місцевим бюджетом, якщо такий бюджет спроможний або хоче отримувати цей заклад. Ця доба у бригади, з якою ми чергували, була відносно спокійною. 10 виїздів, каже лікар Андрій Стахнюк, це небагато. Проте на поготові потрібно бути завжди. Тому важливі не лише заробітні плати, справні автомобілі чи медична форма, а й постійне навчання. І ми завжди повинні бути готові до неожиданостей. У нас ми повинні постійно в голові мати кілька виходів із даної ситуації. Тобто у нас може не сработати план А, і у нас має бути відроботаний навичок план Б. І все це має бути постійно оттреніровано. Володимир Кашталян не просто водій, за освітою він фельдшер, тож доводиться часто допомагати. Зайві руки ніколи не зайві. Ось це бригада інтенсивної терапії, через що фактично інколи приходиться працювати і по основній спеціальності. У нас два фельдшера в бригаді, я лікар. Да? Ми можемо проводити реанімацію, ще водителі нам допомагають. Стараємося пригласити на допомогу там хто поблизу окружаючі, щоб нам було легше там підтримати капельницю або ще щось, там або транспортувати машину. Це треба набирати ампули, треба зробити закритий масаж серця, можливо, треба буде ще й дихати, допомагати. Так я от бачив, як працюють тут наші колеги з Литви, Латвії, і я коли смотрел і бачив, як у них це все, тобто отработано. А отработувати, тобто треба от постійно треба от це оттачувати, тобто опять-таки в учебних центрах. Якраз це было бы один из моментов, чтобы когда человек это проходит, он мог бы и для этого получал бы зарплату. Мы подходим к другой проблеме, это финансирование наших зарплат. Да? Чтобы люди учились, это стимулировало, и чтобы они эффективно работали. Если ты эффективно работаешь, если ты эффективно учишься, ты получаешь хорошую зарплату. Это тоже, знаете, надо, чтобы наши коллеги тоже стремились к этому. На вызовах вот после таких тренировок мне как-то легче ориентироваться и правильно делать тактику лечения данного пациента. Оно в голове с такой схемой. І я можу орієнтуватися. Для цього потрібні якраз такі обучення, таке постійне обучення. Система навчань зміниться з наступного року, кажуть в обласному управлінні охорони здоров'я. Зараз змінена система підвищення кваліфікації, особливо лікарів. Це так звана безперервна підвищення кваліфікації. Кожен рік медичний лікар повинен пройти підвищення кваліфікації, набрати певну суму балів. Для лікарів мінімум 50 балів. Підвищення середніх медичних працівників залишається на тому рівні. Це раз на 5 років. Курси, передостійні курси, і від цього і будуть залежати також нарахування на заробітну плату. Список тренінгів, семінарів та конференцій для медиків буде доступний в електронному вигляді, де вони самі обиратимуть, куди доцільніше їхати. Також обіцяють, відбудеться монетизація поїздок. Гроші буде Національна служба здоров'я вже буквально з квітня місяця чи з червня місяця. Гроші виділяти кожному лікарю безпосередньо на його особистий рахунок. Це приблизно десь, я не пам'ятаю, яка там сума, приблизно десь 2 тисячі чи 3 тисячі гривень. 2 тисячі на рік? На рік. Водій Ігор Щербаков нещодавно з власної ініціативи і за власний рахунок пройшов навчання. Каже, зайвим то ніколи не буде. Для моєї роботи, я не фельдшер, я не виконую роботи фельдшера, але в загальному для себе знати, вміти – це велике діло. Загальне навчання обійшлося 1400 гривень. Це були мої власні кошти, так як наші не направляють на таке навчання. Тренуватись, каже лікар Андрій Стахнюк, краще не на живих людях, а на манекенах. Він може реагувати вплоть до того, яке вещество ми ввели, наприклад, морфій. Да? Вот, необхідно буває обезболити, да, пацієнта. Якщо ти швидко ввел, цей манекен може дати остановку дихання. Тобто він приближає к реальності. Тобто ми на манекені можемо моделувати неотложну ситуацію. І це все підключено до моніторам, і це все контролюється. Тобто контролюється ефективність нашої роботи. Які плюси, які мінуси і що треба справити.
У Міністерстві охорони здоров'я лікарям пообіцяли купити навчальні манекени. Для придбання навчальних манекенів потрібні кошти в розмірі 2 мільйони 850 тисяч гривень. В обласному бюджеті ті кошти сьогодні відсутні, але Міністерство охорони здоров'я планує їх виділити з державного бюджету. Тільки от виділять ті гроші лише за умови. Обласний бюджет також долучиться до фінансування і з цієї суми надасть 850 тисяч гривень. Заробітні плати, яких вистачає на гідне життя, час на навчання, а не на пошук підробітків, якісний і зручний спецодяг, щоб почуватись у безпеці і не мерзнути, укомплектовані необхідним обладнанням автівки і взагалі автівки, які не виходять з ладу на ходу, а якщо так і стається, їх є чим замінити і є за що швидко відремонтувати. Все це пазли, які відсутні в загальній картині обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. З квітня 2020 року ситуація зміниться, обіцяють обласні чиновники. У медиків на швидкі заробітні плати повинні зрости у 4 рази. Правда, не оминути і скорочень та укрупнень. Про заробітну плату для водіїв, автомобілів швидкої реформа поки що мовчить. А манекени, які є нормою за кордоном і на які не знайшли 850 тисяч гривень в обласному бюджеті, щоб додати до 2 мільйонів від держави, залишаються недосяжною розкішю. Тут би було в чому і на чому дістатися до хворого.